У 32 громадах України завершується другий етап відбору кандидатів для участі у пілотному проєкті створення Інституту помічника ветеранів. Про це повідомляє Міністерство у справах ветеранів України. Вже 340 людей виявили бажання стати помічниками ветеранів. У міністерстві також нагадали, що загалом запланували відібрати 400 громадян із 44 громад, які пройдуть навчання у центрах ветеранського розвитку та потім працюватимуть у сервісних центрах. Співбесіди із кандидатами перебувають в активній фазі у Вінницькій, Миколаївській, Львівській та Дніпропетровській областях. Більше про це говоритимемо далі. Директорка Директорату стратегічного планування Мінветеранів Світлана Березіна зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Світлано, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Світлано, ми згадали, що процес співбесід із кандидатами на ось цю посаду помічника ветерана зараз в активній фазі і триває у 4 областях. А які вимоги до кандидатів на цю посаду, якими якостями повинна бути наділена людина, яка працюватиме помічником ветерана? Дякую. Ну, хочу нагадати, що у нас вже це другий етап відбору, а перший етап, саме от, який встановлював рамки до кандидатів, мала бути освіта не нижче молодшого бакалавра. Кандидат мав бути обов'язково, або кандидатка, громадянином України. От, і обов'язково, оскільки цей пілотний проєкт у нас працює за принципом «рівний з рівним», це мав би бути ветеран-ветеранка, або члени родини ветеранів, або члени родин сімей загиблих. Це такі були вхідні вимоги. Далі на другому етапі співбесіди, про які ви вже сказали, такі комісії збірні з представників адміністрації громад, представників Мінветеранів, представників громадськості, психологів, уже спілкуючись офлайн з кандидатами, вивчали, дивились на їхню мотивацію, чому вони прийшли, от як вони бачать роботу помічника ветерана, що вони готові, які зусилля прикласти, щоб допомогти нашим героям. Вимоги до знання законодавства не ставились ні на першому, ні на другому етапі відбору, оскільки в тих центрах ветеранського розвитку, про які ви щойно згадали, саме протягом 3 тижнів, уже з наступного тижня починаючи, буде відбуватися таке підвищення кваліфікації, навчання, або, можна сказати, натаскування по законодавству, по послугам, які надаються помічникам ветерана, будуть надаватись помічникам ветерана. Все, що повинні знати наші помічники. Скажіть, загалом, в чому полягає ось ця робота помічника ветерана? Як саме ці люди ветеранам допомагатимуть, коли цей проєкт вже стане на процес реалізації повністю? Ви знаєте, перше, ніж ми його запустили, ми вивчили попит і пропозицію, от, що такі послуги дійсно потрібні нашим героям, і що такий досвід у світі є, ми теж це вивчили. І в чому ж будуть полягати завдання помічників? Вони будуть направляти, координувати, консультувати, інформувати, брати за руку, в кавичках, звичайно, вести, щоб отримати певні довідки. Тобто будь-який запит, який буде поступити до них з боку їхніх клієнтів, а саме ветеранів та членів їхніх родин, оскільки помічники будуть допомагати не тільки самим ветеранам, а також їх дружинам, дітям за потреби, вони мають забезпечити для того, щоб якісно надати ці послуги. Спочатку при першому знайомстві, а воно може бути онлайн, офлайн, воно може бути за принципом проактивності нашого помічника, який буде мати в планшеті всю базу своїх клієнтів, і він може сам звертатися в першу чергу, не чекати, поки прийде до нього ветеран, запитати, чи потрібна послуга. Але все ж таки буде відбуватися моніторинг таких потреб, от і буде вибудовуватись індивідуальна траєкторія, які послуги потрібно надати цьому ветерану для того, щоб відбулася ефективна його реінтеграція в суспільство. Пані Світлано, чи розглядаєте ви таку можливість, що категорії людей, які можуть стати помічниками ветеранів, розширяться? Якщо буде великий запит і велике бажання людей долучитись до проєкту, тих, які не мають в родині ветеранів, не стикалися з таким досвідом так близько, але хочуть допомагати, чи будете ви розширювати от перелік можливих категорій? Так, ми плануємо з початку нового року, коли буде відбуватись масштабування по всій країні, розширити ці категорії.
Ви знаєте, от зараз на етапі звернень відсотків 10-15 дійсно до нас зверталися не ті категорії, які були вказані. Волонтери, не члени родин дійсно ветеранів, які хотіли би свої зусилля прикласти для того, щоб допомагати нашим героям. Але поки що на етапі пілоту ми встановили такі обмеження, оскільки одне з наших завдань також працевлаштовувати наші категорії, це ветеранів та членів їхніх родин. Але ще раз повторюсь, що ми плануємо так розширити, оскільки і попит збільшиться, звичайно, після перемоги, бо ми очікуємо наших категорій 4-5 мільйонів самих ветеранів і членів їхніх родин, і членів родин загиблих. Ми вже згадували про центри ветеранського розвитку, які працюють, якщо я не помиляюсь, у 4 областях. Розкажіть більше про це, в чому полягає їхня робота, яку там допомогу можуть отримати ветерани вже зараз. Ви знаєте, ми плануємо не просто там 4, 5, 10, ми плануємо відкрити мережу центрів ветеранського розвитку. На початку у кожному обласному центрі, в кожній області мінімум один, оскільки такі центри мають забезпечувати, кінцева їхня мета – працевлаштування наших ветеранів, ефективне, оскільки ми розуміємо, що сьогодні на передовій вони отримують, наші герої отримують заробітну плату, ну, наприклад, там 100 тисяч. Повернутися зараз в цивільне життя і знайти роботу за тим фахом, який є на сьогодні, з такою заробітною платою дуже складно. В тому числі цьому будуть сприяти і центри ветеранського розвитку. Фахівці центрів будуть вивчати попит локальний на ринку праці, відповідно будуть розроблятися або там підключатися ті існуючі освітні навчальні програми цього закладу вищого освіту, на базі якого відкритий центр ветеранського розвитку. Будуть готуватися ветерани та члени їхніх родин за кошти державного бюджету, оскільки Мінветеранів має таку бюджетну програму, і потім сприяння у працевлаштуванні згідно з заробітною платою для самореалізації та відновлення нашої країни. Пані Світлано, скажіть, чи може ще хтось долучитися до цього проєкту помічника ветеранів, якщо людина пропустила ось перший етап, чи може вона зараз долучитися і стати помічником ветерана? Так, може долучитися. Ми відбір не закрили. Крім того, хочу розповісти, що вносяться зараз зміни в постанову і долучаються за бажанням областей ще 5 областей та столиця. Долучається, значить, у нас Полтавська, Закарпатська, Сумська, Харківська, місто Київ та Київська область до пілотного проєкту. Тобто громадян України, які хочуть стати помічником і проживають в цих областях, чи планують в них працювати, можуть долучатися. От, але й по тих 4 областях, які пілот, по яких уже запущено, також можна подавати заявки. Оскільки навчальні групи ми формуємо з певним розривом. В кожній області буде там 3-4 групи, і тобто є ще можливість і податися, і пройти співбесіду, і поступити на навчання. Як долучитися, що для цього зробити, куди звертатися людям? Так, значить, зрозуміло, що на усіх наших соціальних мережах є про це інформація, але на Е-ветерані чітка інструкція, як податися, куди, і є у нас телефонні номери, куди можна зателефонувати, отримати всю інформацію. Це все вказано на сайті Мінветеранів. Зрозуміло. Дякуємо, пані Світлана, дякуємо за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Світлана Березіна, гендиректорка Директорату стратегічного планування Мінветеранів.